Наші студії, як і анонсували заступник голови комітету з питань фінансової політики та банківської діяльності, народний депутат від фракції блоку Петра Порошенка, Руслан Демчак. Пане Руслане, я вас вітаю. Доброго дня. Отже, сьогодні надзвичайно важливий день з вашого профіля. Вже в чергове Верховна Рада зосередиться на питаннях фінансового сектору, банківської діяльності. Чи означає це те, що ну для парламенту це один із головних пріоритетів? Так, наш комітет фінансової політики і банківської діяльності напрацював в ряд законопроєктів, але на жаль, ми вже дуже довго не можемо їх внести у стіни під купол і. Сьогодні дійсно буде в першій половині блок по комітету фінансової політики і банківської діяльності. Першим законопроектом стоїть законопроект про спрощення процедури капіталізації і реорганізації банків. Цей законопроект підтримує весь банківський сектор, підтримує Національний банк. в Тому числі, я хочу зазначити, що на сьогодні в Україні 54% банківського сектору це державний банківський сектор, більше половини, а 35% – це банківський, це. Іноземні банки, які в тому числі російські так, в тому числі і російські, але є в нас і європейські банки, один китайський на сьогодні на держдершомена купили банк. Тому в результаті це 89% банківської системи. Тільки 11% це залишилась українська український приватний сектор. І якщо ми зараз йому не допоможемо вижити. То ми просто втратимо приватний банківський сектор в Україні. А ми розуміємо, що навіть якщо державні банки колись приватизуватися, то внутрішнього інвестора як такого в Україні немає це. Все одно буде інвестор швидше за все іноземний, і ми отримуємо в результаті іноземну банківську фінансу банківську систему. Пане Руслане можете коротко пояснити доступною мовою, що означає допомогти, яким чином закон це забезпечить тут. Дуже прості у, у національного банка вимоги. Будь ласка, якщо у вас є проблеми, вам не повертають кредити, акціонери мають донести капітал. Тобто, це і є докапіталізація банку за рахунок, за рахунок коштів акціонерів. Але враховуючи економічну стагнацію і падіння у всіх галузях, в тому числі і в банківському секторі, наші внутрішні інвестори не мають можливості докапіталізувати, тому є вихід. Перший перший блок, який прописаний в цьому законопроекті, це те, що є спрощене об'єднання двох банків з двох банків, з двох капіталів може вийти один, який відповідає вимогам національного банку. Тобто в результаті їхній об'єм не падає, і два банки виживають разом, і жоден банк не виводиться у фонд гарантування вкладів. Банки дуже підтримують цю позицію. В Чому якби суть законодавчих змін? Тому що у кожного банку є дуже багато кредитних портфелів, депозитних портфелів, і для того, щоб не йти по кожній, Операції, це тисячі операцій, має бути автоматичне право для того, щоб прискорити, пришвидшити цю процедуру. Друге, при об'єднанні таких банків, щоб не виникали податкові зобов'язання, для того, щоб податкова не трактувала, що передача майна одного банку до другого банку вона не є продажем, тому що можна трактувати як продаж і можуть виникати тобто регульовує все цей да, процес. Тобто всі оці всі елементи об'єднання вони мають бути швидкі. І без наслідків негативних для тих для тої структури, яка в результаті утвориться, другим блоком є це якщо. Банк не знайде з ким об'єднатися, то він може написати заяву, здати ліцензію і не йти через фонд гарантування вкладів. А при умові, що він за 180 днів виплате увага, 100% всіх вкладів не по 200 тисяч, а 100% всіх вкладів, то він залишається на ринку і може отримати ліцензію фінансової структури. Наприклад, він може стати страховою компанією чи кредитним союзом. Чи іншим видом господарського товариства, яке, наприклад, може там займатися інкасацією, чи чи, наприклад, обміном валюти таким чином, бо зараз у чинному законодавстві передбачено, що банки, які таку заяву напишуть про самоліквідацію, вони мають закритися як юридична особа. Тут є ну, якби такий казус, і е, таких прецедентів практично немає. Тому ми знову ж таки е, вивчивши вивчивши зараз. Ту проблематику, яка є на банківському секторі, ми спростили і дали можливість банкам, які хочуть цивілізовано вийти і погасити всі зобов'язання, на ринку. Пане Руслан останнє питання по цьому законопроекту. Коротко, чому він має тимчасову дію до 1 серпня 2020 року? Справа в тому, що він вносить у закони і кодекси постійної дії ряд зауважень, і, наприклад, може кожен міноритарний маленький акціонер при цьому приєднанні подати в суд. І заблокувати цю процедуру для того, щоб не міняти не вносити зміни у господарський цивільний кодекс, щоб не робити зміни до закону про господарські товариства є така процедура, що якщо закон він діє до якоїсь дати, це дата 1 серпня 2020 року, бо є поетапне збільшення капіталу у банків. До 1 липня цього року це 200 млн, 19-й рік це 300 млн, 18-й рік, вибачте, 300 млн, 19 400 і 20-й 450. Наступний крок аж в 2024 році. Тому для того щоб перекрити всі ці хвилі, три найближчі хвилі підвищення капіталу, ми його зробили до 1 серпня на місяць пізніше, 2020 року, пане Руслане, другий законопроект з фінансового блоку він стосується уточнення окремих положень з питань запобігання та протидії відмиванню доходів. Про що йтиметься тут? На сьогодні банки подають до державної служби фінансового моніторингу мільйони сторінок інформації. І сама державна служба фінансового моніторингу дає сигнал, що нам не потрібно стільки інформації, тобто одні роблять непотрібну роботу, інші її не мають змоги обробити. Ми хочемо цим законопроектом, і знову ж таки це ініціатива і державної служби фінансового моніторингу і національного банку вичленити ядро. Те, що дійсно є головним є головним, і воно буде поступати в Державну службу фінансового моніторингу в автоматичному режимі, тобто перехід від кількісного до якісного контролю діяльності клієнт клієнтів на ринку фінансових послуг, пане Руслане, варто відзначити, що обидва ці законопроекти вони розглядатимуться лише у першому читанні, тобто головна дискусія, вона буде ще попереду, так так, але насправді ці законопроекти вони не є дуже великими, тому особливо по закону про Прощення процедури Капіталізації і реорганізації я сьогодні буду просити, щоб депутати проголосували за основу і в цілому. Тобто є можливість, що він стане сьогодні і законом. Ну і в другому читанні будуть розглядатися два законопроекти. Перший з них стосується удосконалення захисту прав споживачів фінансових послуг, тобто практично усіх громадян України, які користуються чи планують користуватися. Нагадайте про що тут йдеться. І це друге читання. Так це друге читання. Є всі шанси, що цей законопроект стане сьогодні законом. Ми вже пред... Няли закон про споживче кредитування. А цей закон він вносить зміни і інтегрує той прийнятий закон, вносить зміни у кодекси та інші закони, які відображають саме роботу по захисту прав споживачів фінансових послуг. Що він надає? Що він надає можливість? Він надає можливість сьогодні імплементувати європейські директиви. По споживчому кредитуванню ми пам'ятаємо кредитні майдани, і е, зараз основна проблема банків, що кредити не повертають, тому що не була здійснена правильно оцінка е, позичальника. Е, він не був правильно проінформований. Ми бачимо дуже часто, коли е, кажуть, що е, кредитують під нуль, а насправді це виходить 300% річних. Тобто е, там є вимоги до реклами, вимоги до інформування е, самого позичальника. І вимога до банка ці позиції, які він заявив, потім виконувати. Якщо вони не співпадають, то все, що не співпадає, вони визнаються нікчемними таким чином. Ми е, даємо можливість відрегулювати роботу між банком і споживачем для того, щоб ці відносини були прозорі і ефективні в результаті. Тобто, кожна фінансова інформація буде не лише маленькими літерами, так в договорах, але й в рекламі на будь-яких носіях, щоб людина розуміла, так на що вона йде. Так, це один із елементів, і має бути показана ефективна справжня ставка. Е, не мають права зараз зашивати комісії чи якісь додаткові додаткові послуги. Е, це все має бути відображено Воно ж формує ціну цього кредита. І ця ціна кредита називається зараз визначення в глосарії. Це ефективна ставка, яка має бути до заключення договору. Вона має бути проінформована клієнту, Клієнт має підписатися, що він, що він це знає, і потім договорі вона має відповідати. І ще раз повторюсь, що у своїй роботі в розробці законопроєктів, ми брали європейські директиви і їх імплементували. Тобто, якщо це працює в Європі, воно буде працювати Має в Україні. працювати у нас. Ну і останній законопроект з блоку фінансів, а стосується регульованих ринків та деривативів. Для неекспертів складно зрозуміти про що йдеться. Поясніть насправді, це йдеться мова про роботу організованого ринку цінних, папер... цінних паперів. І якщо простіше говорити це про біржі, а також це створення системи біржової торгівлі. Закон дуже є великий. І навіть ми говорили на робочій групі, що він включає порядка 40, 40 невеликих, можна так би сказати, які зведені в один об'єм. Ми дуже довго два роки вже працюємо над цим законопроєктом. Відповідно, якщо він великий, є багато думок і ринку і. Тому числі, тому числі і мін'юста, тому що тут підвищується і повноваження комісії по цінних паперів. Вона стає справжнім регулятором. Знову ж таки, коли ми розробляли, ми брали за еталон, який є зараз повноваження у національного банку, і вирівнювали повноваження Національної комісії цінних паперів фондового ринку. Що ми хочемо в результаті, щоб цей законопроект регулював? Цей законопроект буде давати можливість. І нашим іноземним інвесторам, заходити на ринок товарний він дає можливість будувати на базі товарів валюти похідні ціні, папери це деривативи. Ну я поясню, що таке деривативи, тобто право і можливості купити товар, валюту через якийсь термін, за якусь ціну. І тут буде ліберальний підхід до іноземних інвесторів. Вони можуть зранку прийти. Торгівля буде тільки у гривні, продати валюту, купити право на купівлю валюти для виходу з ринку, наприклад, через два дні, поторгувати на українському ринку, потім свою валюту відкупити і вийти. Таким чином, ми вважаємо, що залучиться в Україну об'єм інвестицій рівний банківському сектору. Тобто ринок капіталів у нас сьогодні він десь близько нуля. Об'єм інвестицій на врегульованому ринку, зрозумілому, побудованому побудованому по європейських принципах, він може він може подвоїти об'єм інвестицій, які а зараз є, фінансовому в секторі. Пане да. Руслане, вам дуже дякую за цю розмову. Залишається побажати успіху. Ну і хотілося б, щоб більшість цих норм сьогодні вже і стали законами. Мені також дуже хочеться. Я очікую, що мої колеги сьогодні підтримують ці законопроекти, і ми отримаємо реальні якісні зміни на фінансовому ринку України. Руслан Демчак, народний депутат України, заступник голови комітету з питань фінансової політики та банківської діяльності, був гостем нашого ефіру.